Водій потік на кілька кварталів від самої ночі з вулиці Флангової і аж до проспекту Металургів тече питна вода. Місцеві кажуть, трубу прориває тут не вперше, однак водоканал на це не реагує. Заливати вулицю почало близько другої ночі, кажуть місцеві. До аварійки пан Валерій подзвонив першим. Заявки на гарячі лінії залишили і інші сусіди, однак реакції не було. Заявка була в 7 утра, люди дзвонили. Постоянно, да, звонили постоянно і поки безрезультатно, чекаємо, коли приїде аварійка. Цю трубу пориває не вперше, скаржаться люди. Стабільно раз у півроку сюди приїздить бригада водоканалу. Аварії ліквідують, утім причину проблеми не усувають. Іменно в люки вони ставлять хомут, вот, говорять 100% гарантія, ну, кожні по півгода ця ситуація повторюється, вот, на протяжении 3 років неоднократно, поэтому как бы ну, что-то надо с этим делать, решать. Мешканці переконані, застарілі комунікації – єдина причина частих проривів. Заявки на ремонт трубопроводу, кажуть, до міськради подавали неодноразово, однак їх і досі не розглянули. Місцеві мешканці постійно звертаються до гарячої лінії Філатова, деякі навіть ходили до нього на прийом, але фізично нічого не змінюється, нічого не ремонтується. Ми вимагаємо саме ремонту, а не латання, тому що латання, ми розуміємо, неефективне. Це більше витрачається коштів, ніж один раз зробити. Доки ми знімали цей сюжет, на місце приїхали аварійники, у водоканалі кажуть, на заявку зреагували швидко. Поступила заявка о повреждении по фланговой 41. Ребята оперативно выехали и устранили это повреждение. Повреждение обычное, ничего сверхъестественного, поэтому никаких больших проблем это для ликвидации, для аварийной бригады не составило. Ліквідувати потік вдалося за півдня. На водопостачанні прилеглих будинків це не відобразилось, запевняють на підприємстві. Що труби тут старі, знають і навіть планують їх замінити, утім коли саме – невідомо. Сейчас комплектуются материалами и по, ну, как бы не то что по свободе, а при определенном окне в работах будет планово заведена работа, проведена работа по замене. Будут оповещены жители. Наостанок комунальники дают пораду, якщо ви помітили аварію на трубопроводі, звертайтеся на гарячу лінію міськради. Софія Куценко, Єгор Любарщук, Олег Одринський, новини 11 каналу. 11 канал. Усі фарби твого життя. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал, щоб дізнатися першими про найважливіше. Слухайте, дивіться, коментуйте.